вбивство дитини п'яними патрульними. Депутати викликають силовиків на килим. 17 тисяч сторінок доказів російської агресії. Україна переконує Гаагу, що Росія – злочинець. Стоп жорстоким забавкам українці закликають заборонити притравні станції. В ефірі новини підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. 60 діб арешту без права внесення застави. Голосіївський суд столиці обрав запобіжний захід двом поліцейським, яких підозрюють у вбивстві 5-річного Кирила. За даними слідства, двоє нетверезих копів стріляли по мішенях у дворі, і одна куля випадково влучила у хлопчика. Подробиці трагедії розповість Богдан Вербицький. Голосіївський суд столиці. У залі засідань десятки журналістів та активісти. Триває слухання справи двох підозрюваних – старшого сержанта Володимира Петрівця і лейтенанта Івана Приходька. Поліцейських звинувачують у вбивстві 5-річного Кирила Тлявова. Однак вони всі звинувачення заперечують. Адвокати наполягають на додатковому вивченні справи та домашньому арешті підозрюваних. Приходько має постійне місце проживання, проживає своєю сім'єю. В нього є також двоє дітей неповнолітніх. Підстави не просто думає, а переконаний, що підстави йому хилятися від досудового розслідування ніяких немає. Та й коло підозрюваних може розширитися. За версією слідства, до трагедії може бути причетний син одного з поліцейських. Адвокати наполягають, доказів вини правоохоронців недостатньо. Однак прокурори Державного бюро розслідувань запевняють, підстав більш ніж достатньо. Там житлова забудова, відомо, що там ходять люди, граються маленькі діти. Тому, стріляючи, навіть не бачачи цілі людини, це вже є умисність. Вони перебували, очевидно, в стані алкогольного сп'яніння. Вони відмовляються пройти дослідження. Якщо людина відмовляється, це не прямим чином, але свідчить про те, що їй є що приховувати. Однак головний речовий доказ – зброю. Правоохоронці й досі не знайшли, а отже довести провину підозрюваних буде доволі складно. Однак спочатку про зброю взагалі не йшлося. Офіційна версія правоохоронців – нещасний випадок. Мовляв, хлопчик послизнувся на камінні і розбив голову. Однак уже за кілька годин обставини інциденту змінилися. Слідчі ДБР повідомили про розслідування. В поліції заявили, що двоє працівників нібито в неробочий час пристрілювали зброю. Надвечір 1 червня в критичному стані хлопчика доправили до столичного центру дитячої нейрохірургії. Набряк був величезний, травмування мозку було дуже обширне. Рішення було прийняте, звичайно, моментально, треба було робити операцію. Це видаляється повністю половина черепа. Однак оперативне втручання лікарів не допомогло. Напередодні ввечері дитина померла. Сотні обурених активістів прийшли до Міністерства внутрішніх справ. Вбивці! До мітингарів вийшов очільник Нацполіції. Зараз було прийнято мною рішення, узгоджене з міністром. Враховуючи те, що генерал Ценов годину назад звернувся до мене з рапортом про відставку, воно було узгоджене. Однак відставка керівництва області недостатньо, кажуть активісти. Сьогодні в день у Львові мітингарі прийшли до місцевого управління Нацполіції. Ці люди, які стріляли по хлопчику, вони вже працювали в правоохоронних органах до часів Майдану. Тобто один був у Беркуті, інший був в ДАІ працював. І ці люди, відповідно, вони були не люстровані. Яким чином вони прийшли перед атестацією, також величезне запитання. А вже о 19:00 активісти планують зібратися біля обласних управлінь поліції. Богдан Вербицький, Геннадій Нікієнко. Новини, телеканал «Інтер». Через це вбивство Верховна Рада вимагає звіту керівників правоохоронних органів. Очільника МВС, голови Нацполіції, начальника Державного бюро розслідувань, генпрокурора. Кілька фракцій заявили, що керівники цих відомств теж мають відповісти за трагедію і пояснити, як таке могло статися. Прокуратуру та ДБР нардепи закликали провести надшвидке, а головне – прозоре розслідування і без зволікань передати справу до суду. Від правоохоронних органів ми вимагаємо надшвидкого розслідування та сурового покарання для винних у смерті дитини і політичного покарання для тих, хто покривав чи сприяв цьому. Наша фракція підтримує пропозицію викликати Князєва, начальника поліції, генерального прокурора, який у нас виступає тільки по політичних замовленнях, а тут мовчить і ніби набрав в рот води, пане Луценко. Поліцейські намагалися фактично прикрити цей злочин. Вони намагалися вигородити своїх колег. Два дні абсолютного, вибачте, мовчання з боку Національної поліції. Жодної адекватної реакції.
поки вчора громадськість не вийшла під Міністерство внутрішніх справ. Національна поліція, на відміну від колишньої міліції, нічого не приховує і не приховуватиме. Тому що нульова толерантність до підозрюваних у погонах, повна відкритість і відсутність кругової поруги. Всі необхідні первинні слідчі дії поліції проведені, включно із затриманням підозрюваних поліцейських. Всі матеріали передані до Державного бюро розслідувань для повного і об'єктивного розслідування. Усі п'ятеро обвинувачених у замаху на Катерину Гандзюк визнали свою провину. У Покровському райсуді Дніпропетровської області напередодні відбулися слухання. Вже за місяць чоловікам оголосять вирок. Їм загрожує від 3 до 6,5 років за ґратами. За даними слідства, організатор нападу Сергій Торбін найняв Грабчука, Васяновича, Вишневського і Горбунова для участі в замаху. За це підсудним заплатили $5000 на всіх. Хто був замовником злочину, не сказано. Відомо, що йдеться про 3 осіб, але їхні прізвища не розголошують. На Катерину Гандзюк напали і облили кислотою торік у липні. За півроку вона померла в лікарні від хімічних опіків. Моя головна мета на сьогоднішній день – це знайти і покарати замовників. І в основному на це направлені всі мої дії. Ви спитаєте, чи я задоволений, чи достатні терміни покарання? Ні, недостатні. Та і навряд чи в такій справі можуть бути достатні терміни покарання. Кількість вогневих провокацій противника на сході країни знову зросла, констатують у штабі операції об'єднаних сил. За минулу добу 13 ворожих атак. Окупанти постійно змінюють місця ведення вогню, періодично застосовуючи заборонені зразки зброї, кажуть військові. Сьогодні зранку російські найманці поновили обстріли на Донецькому напрямку. З мінометів бойовики накрили оборонців Авдіївки, били з боку окупованого селища Спартак, випустили зо 20 мін. А під вечір наші позиції підопитним ворог обстрілював з протитанкових гранатометів. Втрат серед українських армійців немає. У Міжнародному суді ООН сьогодні слухали про факти російської агресії щодо України. В Гаазі розглядають позов України проти РФ щодо фінансування тероризму і расової дискримінації. З доповіддю виступила голова української делегації Олена Зеркаль. Вона перелічила численні порушення Росією норм міжнародного права, а саме Міжнародної конвенції про боротьбу з фінансуванням тероризму. Саме це, на думку української сторони, спричинило авіакатастрофу малазійського Боїнга MH17. Також Зеркаль повідомила, що Росія на анексованому Кримському півострові розгорнула кампанію проти кримсько-татарського народу. Загалом до Міжнародного суду Київ передав понад 17,5 тисяч сторінок доказів російської агресії. Саме політика Росії щодо України порушила міжнародну конвенцію про боротьбу із фінансуванням тероризму. Яких заходів тоді вжила Росія? Чи запобігла вона фінансуванню тероризму в Україні? Ні. Чи проводила розслідування? Ні. У підсумку було збито літак MH17. Загинули сотні людей. Окрім цього, російська сторона розгорнула масштабну кампанію щодо культурного знищення кримських татар та українців на території анексованого Криму. Вони продовжують незаконні арешти, обмежують освітні права, а також придушують культурні надбання. ЄС хоче продовжити антиросійські санкції через анексію Криму ще на рік. За інформацією агентства Bloomberg, з такою пропозицією виступила очільниця європейської дипломатії Федеріка Могеріні. Мовляв, ЄС не визнає і засуджує на насильницьке приєднання Росією українського півострова. Володимир Зеленський у Брюсселі зі своїм першим офіційним візитом. Він уже зустрівся з президентом Єврокомісії Жан-Клодом Юнкером і генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Жан-Клод Юнкер зустрів Володимира Зеленського тепло. На запитання журналістів, чи не сумує за Порошенком, відповів, що в нього вже є новий Порошенко. Більше питань представники преси поставити не змогли. Спілкування зі ЗМІ не було передбачено протоколом, що обурило деяких західних журналістів. Масштабне ДТП на Київщині. Від зіткнення маршруток постраждали 26 людей, 3 в реанімації. Аварія сталася близько 10-ї години ранку у місті Боярка, на перехресті вулиць Незалежності і Богдана Хмельницького. Зіткнулися 3 маршрутні автобуси. Постраждалих травми різного ступеню тяжкості. 3 у тяжкому стані.
І ще одна ДТП у Харкові. 10 людей постраждали. Маршрутка вискочила на зустрічну смугу і зіткнулася з вантажівкою. Як усе було, дивіться далі. Це сталося о 8:30 на проспекті Тракторобудівників. Вузька проїжджа частина, крутий схил і поворот. Машини по дві смуги в кожен бік. Зранку тут щільний рух. Автобус їхав зверху у бік ринку Барабашово. Попереду загальмували декілька автівок, які повертали наліво. Маршрутка ж зупинитися не змогла. Її викинуло на зустрічну смугу. Там, на зустрічній смузі, мікроавтобус лоб у лоб зіткнувся з вантажівкою «Рено». Удар був такої сили, що невеличкий ваговоз-холодильник перекинуло. В результаті зіткнення автомобіль «Рено» розвернувся в протилежний бік та перевернувся на правий бік. Після чого ще було зіткнення автомобіля «Рено» з автомобілем «Тойота Хайлендер». Усе сталося на очах співробітників автозаправки. Вони ж і допомагали постраждалим вибратися з понівечених автівок. Вон туди на травку, да, хто лежав, хто кричав, хто плакав. Ну, шок. Для людей шок. В крові, там мальчик була і дівчинка. Мальчик десь років 10. До лікарні доправили матір та доньку, які були у вантажівці, і ще 8 пасажирів мікроавтобуса, зокрема й водія. Так думаю, що 7 із них вийдуть амбулаторно наблюдатися по місту жительства. 3 госпіталізовані к нам в клініку. Травми у всіх практично легкі. У 2 жінок маються ушиблені рвані рани. Водитель, який був чоловіком, він поки обслуговується. Сергій Мазуренко тією маршруткою діставався на роботу. Каже, їхали швидко, все сталося вмить. Впереди нас машина поворачувала наліво. Ну і в маршрутку діватися нікуди було. Він пытался її в'їхати. Слева. Все, що я успів заметити. 3 рвані рани зашили. Вже все нормально, жити буду. Кримінальне провадження розслідують за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху». У мерії ж запевняють, з перевізником не працюють. Мовляв, маршрут нелегальний і за це має відповідати транспортна інспекція. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер» Харків. На Рівненщині від кору померло немовля. Дитина народилася передчасно і одразу після пологів її перевели до реанімації. Мама під час вагітності захворіла на кір. З таким випадком, коли хвороба передалася дитині, медики, кажуть, зіткнулися вперше. Але якби імунітет мами був сильніший, трагедії могло б і не статися. Лікарі вкотре закликали людей робити щеплення. А жінок, які планують стати мамами, ставитися до цього відповідальніше. Адже під час вагітності вводити вакцину вже не можна. Від ускладнень після кору лише на Рівненщині цьогоріч померло 4 людей, з них 2 дітей. Вірус кору дав ускладнення на мозок, на легені. Були надані всі необхідні реанімаційні заходи, однак дитину врятувати не вдалося і вчора вона померла. Кір, до речі, був підтверджений лабораторно, нашу вірусологічну лабораторію. Вона перехворіла на 27-му тижні вагітності, а на 30-му народила. Якщо мама не мала імунітету, то ясно, що він не передасть імунітет. Допомоги всіх небайдужих просять батьки 6-річної Аріни з Черкащини. Вже 3-й рік дівчинка бореться зі страшною недугою – саркомою Юінга. Після першого курсу лікування хвороба відступила, але ненадовго. Менш ніж за рік стався рецидив. І родина не опускає руки, продовжує боротися за життя донечки. Тиждень тому Аріна разом з мамою знову повернулася до палати дитячого онкодиспансеру. Майже 3 роки лікарня була для дівчинки і домівкою, і дитячим садочком. Життя малечі перетворилось на суцільне лікування. Навіть ігри Арінки пов'язані з ним. Мама, йди сюди. Ти будеш мені з пальця пробрати? А він боляче буде? Менш ніж рік тому хвороба відступила. Та нещодавно лікарі виявили рецидив пухлини. Мама дівчинки ледве стримує сльози. Саркома Юінга й далі прогресує в сегментах хребта і вже почала уражати нервові закінчення. Знову рецидив. Сказали, що знову у нас пухлина росте і потрібно знову лікування. Ми почали, думали, бокс будемо починати. Дало обратний рост. І знову пухлина почала рости. Зараз дівчинка проходить перший блок хіміотерапії. Загалом медики призначили 6 таких курсів. І переривати їх не радять. Дитина консультувалася в деяких клініках. І також в інституті раку рекомендовано
продовження паліативної хіміотерапії з досить дороговартісним препаратом Авастином, якого у нас наразі немає. На перший блок хімії родина Арінки знайшла препарат. Батьки купили його власним коштом. Та на інші грошей уже немає. 5 упаковок коштують астрономічну для сім'ї суму – понад 100 тисяч гривень. 36, 37, 38, 39. Ось так Арінка готується в палаті до школи. Якщо одужає у вересні, вона має піти у перший клас. Дівчинка дуже мріє разом з іншими дітьми сісти за парти. Адже через хворобу дитячий садок вона майже не відвідувала. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер. Черкаси. Якщо ви можете допомогти Арінці одужати, долучайтеся до збору коштів. Реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua в розділі «Ми допомагаємо». Негода завадила випускникам Кіровоградщини скласти ЗНО. Кілька днів в області тривали зливи, вони зруйнували піщану дамбу в Устинівському районі, потік води змив і дорогу. Зараз там провалля. Щоб учні із села Докучаєва змогли дістатися пунктів проведення іспитів, рятувальники розгорнули цілу спецоперацію з пожежними драбинами і страхувальним спорядженням. Дітей переправили через аварійну ділянку і посадили в автобус до Кропивницького. Сильні зливи дісталися із Запоріжжя. Два дні поспіль область фактично заливає, додаючи клопоту рятувальникам і проблем мешканцям. Більше в репортажі наших кореспондентів. Негода на кілька годин паралізувала рух на Маріупольській трасі в Більмацькому районі. Через зливу піднялася вода в одному зі ставків, і потужний потік заввишки з півметра ринув через дорогу. На трасі утворився кілометровий затор. Водіям запропонували об'їжджати перешкоду іншим шляхом, зробивши чималий гак. Це рішення було прийнято службою автомобільних доріг, тому що рух транспорту на цій ділянці траси дуже ускладнювався. Від зливи у цьому ж районі потерпали і пішоходи. У селі Благовіченка 34-річного чоловіка змило бурхливим потоком з дамби і винесло на середину ставка. Дивом той зачепився за дерево і просидів на ньому, доки не прибули рятувальники і не витягли його з водяної пастки. Сидів на дереві і десь близько години чекав на допомогу. Випадкові перехожі, які помітили чоловіка на дереві, вони повідомили рятувальників і одразу вони приїхали і врятували його. Не оминула негода і жителів Запоріжжя. Стуканув двіжок. За інформацією синоптиків, негода гулятиме областю сьогодні, тож рятувальники радять бути обережними. А літнім людям без нагальної потреби взагалі не виходити з дому. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер. Запорізька область. Заборонити так звані притравні станції вимагають зооактивісти. Сьогодні в Україні є кілька десятків місць, де тренують мисливських псів, нацьковуючи їх на диких тварин. Зоозахисники кажуть, ті, хто бодай раз бачив, як там знущаються з ведмедів, борсуків та лисиць, надовго втрачають спокій. Іванна Еліна повернулася з мітингу. Україна проти притравлюючих станцій! Україна – гуманна країна! Підтримати законопроект про заборону притравних станцій в Україні під стіни Верховної Ради сьогодні прийшли десятки киян. Ми пропонуємо доповнити статтю 89 о жорстокому обращенні з животними, частиною, яка передбачає відповідальність за використання животних, в тому числі, які виловлені в дикій природі. К сожалению, більшість животних, які там содержаться в ужасних условиях, наприклад, ліси, содержаться в тісних железно-металічних клітках, зимою у них лапки там примерзають по. Эти животные, у них нету права выбора, раз. Во-вторых, мало того, что, как сказали ребята, медведь мог всю жизнь проработать в цирке, и после того, как он свое отслужил, его отправляют на пенсию, где он такой мучительной смертью умирает. Нині в Україні працює понад 40 таких станцій для тренування мисливських собак. Частина з них нелегальні. Притравочні станції – це місце, де мисливських собак навчають вбивати, їх притравлюють на диких тварин. Диким тваринам виривають, як правило, ікла і кігті, для того, аби вони не травмували дорогих мисливських собак. Собак спускають, вони рвуть тварину, потім тварину зашивають, підліковують. І це повторюється до тих пір, поки тварина не помирає. Відповідний законопроект у Верховній Раді зареєстрували майже рік тому. Втім, депутати досі не проголосували за нього.
Депутати нам постійно розказують зі стін парламенту про те, що вони, ми йдемо до Європи, ми підтримуємо європейський курс. Але такі речі – це негуманні, нецивілізовані. Україна – одна з небагатьох країн поряд з Росією, Казахстаном, Білорусією, де ще використовують живих тварин в якості тренажерів. Після цькувань на притравних станціях, кажуть зоозахисники, реабілітувати тварин уже неможливо. Саме тому переконані, знущання з тварин потрібно заборонити законом. Іванна Іліна, Геннадія Нікеєнко, новини, телеканал Інтер. Тбілісі хоче спростити доступ кораблям НАТО до грузинських портів. Наразі відповідний законопроект перебуває на узгодженні у відомствах. До кінця місяця прем'єр-міністр країни подасть проект до парламенту. За словами глави уряду, останнім часом кораблі НАТО почали частіше заходити у територіальні води держави. Крім того, у такий спосіб Грузія робить свій внесок у питання миру і безпеки Чорноморського регіону. Режими Путіна та Асада використовують заборонену зброю проти мирних жителів Сирії. Таку доповідь оприлюднила міжнародна правозахисна організація Human Rights Watch. Там йдеться, що за останній місяць внаслідок бойових дій у кількох провінціях країни загинули близько 200 цивільних громадян, у тому числі й діти. За даними правозахисників, армія Асада за підтримки росіян застосовує проти населення заборонені касетні боєприпаси і бочкові бомби. Нагадаю, два тижні тому під час засідання Радбезу ООН США та Британія звинуватили Москву і Дамаск в атаках на десятки сирійських лікарень. Дональд Трамп у Лондоні день другий. У Британії триває візит американського президента. І якщо напередодні він провів день з королівською сім'єю, то сьогодні з політичною елітою. Що точно не сподобається очільникові Білого дому в Лондоні, знає Світлана Чернецька. Помпезний банкет у Букінгемському палаці, блиск тіар та кришталю – це все для нього, американського президента. Перший тост проголошує її величність. Леді та джентльмени, я запрошую вас підняти келихи та випити за президента та місіс Трамп, за дружбу між нашими двома націями, за здоров'я, добробут і щастя народу Сполучених Штатів. У відповідь Дональд Трамп розхвалює королеву. Американський президент – напівбританець, його мама – родом із Шотландії. Тож його виховували з повагою до монархії. Також Трамп говорить про спільну перемогу в Другій світовій, адже в країні вже почали святкувати 75-ту річницю перемоги у війні. У квітні 45-го в газетах вийшла фотографія королеви матері, яка відвідувала жіночу гілку армії. Вона дивилася на молоду жінку, що ремонтувала мотор військової вантажівки. Тим молодим механіком була майбутня королева, надзвичайна жінка. Її величність надихала своїх співгромадян у цій війні підтримувати військових, захищати батьківщину та боротися з ворогом будь-якою ціною. А ось таким стало повернення до реальності для очільника Білого дому. Після королівських церемоній та помпезності понеділка так розпочався другий день державного візиту Трампа – зі спущеними штаньми на унітазі. Таким американського президента бачать його критики. Це данина Трампу та всій його величі. Ми хотіли б зробити щось, що розкрило б його сутність. Ось що він робить цілими днями. Сидить у туалеті та пише вульгарні заяви в соцмережах. Інший осередок протесту – за кілька кілометрів на площі перед парламентом. Тут височіє вже знайоме президентові немовля. Автори цієї шестиметрової повітряної кулі показують Трампа як нерозумне дитя, яке дуже легко образити. Утім, протести в середмісті Лондона не такі масові, як обіцяли активісти. У короткостроковій перспективі його маленькі руки зараз на ядерній кнопці. І це лякає, адже він настільки нестабільний і раціональний. І я просто сподіваюся, що його оточення не дасть йому натиснути на цю кнопку. Але в довгостроковій перспективі ми все одно всі приречені, якщо не змінимо його погляду на кліматичні зміни. Сам американський гість не зміг оминути центр протестів. Вранці він снідав з представниками бізнес-кіл та членами уряду, а потім провів зустрічі з прем'єркою Терезою Мей на Даунінг-стріт. Це її останні дні на посаді. Уже в п'ятницю вона офіційно йде у відставку. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». На в нас за планом випуск подробиць. Катерина Лисенко чекатиме на вас о 20-й, а я прощаюся до завтра. Гарного вечора.